Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні у День пам'яті та примирення відбудеться покладання квітів на військовому кладовищі біля Вічного вогню та Меморіалі Слави, що у Хмельницькому. Заходи розпочнуться о 10-й годині. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Вшанування пам'яті та покладання квітів відбудеться і 9 травня з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 44-річний ув'язнений з Хмельниччини помер вчора у слідчому ізоляторі Луцька. Про це повідомив прес-секретар головного управління Нацполіції у Волинській області Віктор Гомель. За його словами, наразі правоохоронці розслідують обставини смерті ув'язненого. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Померлий уродженець Хмельницької області. З метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, в ході якого були встановлені всі обставини цієї події. Галузевий відділ прокуратури Волинської області розпочав перевірку за фактом смерті ув'язненого у Луцькому СІЗО. Попередньо встановлено, що між двома ув'язненими, які перебували в одній камері, виник конфлікт, в результаті якого чоловік отримав тілесні ушкодження і помер. Зараз тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини цієї події, і в ході перевірки прокурори нададуть оцінку діям працівників слідчого ізолятора, в тому числі щодо вчасності виявлення і локалізації цього конфлікту і достатності надання ув'язненому медичної допомоги. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано в обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрали на території, яка підпадає під юрисдикцію Зарічанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах подвоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповіла старший інспектор, наразі розкрито кожне п'яте правопорушення. Відкриття виставки 6-го київського весняного фотовернісажу відбудеться сьогодні о 16-й в приміщенні Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, всі світлини фотопроекту об'єднані темою весняного пробудження і торжества життя. Фотопроект має на меті продемонструвати професійні та творчі здобутки українських фотомитців. На виставці представлять пейзажі, архітектуру, природу, макрозйомку, натюрморт, сюжети із застосуванням ефектів та цифрових трансформацій у різноманітних стилях, каже Віталій Савін. Виставка триватиме до 25 травня. Подільська поетеса Ольга Нагорна, родом з Красилівщини, написала книгу «Дорога життя». Це літературно-історичне та краєзнавче видання, розповідає письменниця. Воно містить 230 сторінок та 2 розділи. Половину книги, можна сказати, це про рід мій і мого чоловіка, що охоплює території Красилівського і Дорожнянського району. Розділ цей називається, тут навіть такий, що «Життя моє і мого роду є відзеркалення долі українського народу». Такий загальний тут воно дається. А другий розділ – це присвячений вже тільки Дорожнянському району. Книга «Дорога життя» вийшла тиражем у 80 примірників. Один поетеса надіслала за кордон. Є в Польщі родичка, ну, словом, племінниця мого чоловіка, там вона громадянка Польщі. І як дізналася, що це я і побачила по тих матеріалах, які я писала про неї, про її батьків, про все, вона дуже просила. І перша, як я тільки отримала книги, то це першу послали ми на Польщу для неї.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!